Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька, сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І більше про новини вівторка очима наших журналістів далі у випуску. Борис Філатов знову мер. Міська територіальна виборча комісія оголосила результати виборів міського голови Дніпра. Чинного очільника міста підтримали 78% виборців. За нього проголосувало понад 150 тисяч городян. За його опонента, лідера громадської сили Загіда Краснова, віддали голоси більш як 36 тисяч людей або майже 19%. Загалом у другому турі виборів взяли участь понад 193 тисячі дніпрян, 6073 бюлетені визнали недійсними. Філатов Борис Альбертович став чергово дніпровським міським головою, і в повторному голосуванні йому вдалося мобілізувати в півтора рази більше свого виборця, оскільки в першому турі тільки понад 100 тисяч проголосувало виборців за Бориса Альбертовича, а в другому, при повторному голосуванні понад 150 тисяч виборців. Це дуже хороший результат, зважаючи, що більшість місць в повторному голосуванні явка була в півтора рази менша. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 952 нових випадки коронавірусу. Найбільше недужих в обласному центрі, Кривому Розі та Нікополі, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. З початку пандемії хворобу діагностували у більш ніж 30,5 тисяч людей. Ковідні ліжка в госпітальних базах регіону завантажені наполовину. В Україні за попередню добу підтвердили понад 12 тисяч нових заражених. Ліжка для ковідних хворих зайняті на 50%, говорять у МОЗ. Є певні проблеми в деяких регіонах з вільними місцями. Кількість ліжок, які на сьогоднішній день вже введені під лікування хворих на COVID-19, в країні складає 53 445 ліжок. Заповненість ліжок складає на рівні 52%. Європа на жорсткому карантині. Кількість інфікованих та летальних випадків від ковід зростає щодня. У Німеччині закриті всі підприємства дозвілля – ресторани, кафе, спортклуби та заклади б'юті-індустрії. У Франції запровадили комендантську годину і дозволили гуляти на вулиці лише 60 хвилин щодня, а виходити з дому лише за спеціальним дозволом. Як протистоять коронавірусу у країнах ЄС? Про це з перших вуст – у матеріалі Вікторії Вахрушиної. Ковід борються по всьому світу. Продовжує протистояти хворобі країни ЄС. Посилив карантинні обмеження і уряд Німеччини. Так званий м'який локдаун діятиме щонайменше до кінця листопада. Косметичні, масажні салони та спортивні клуби зараз закриті. Працюють лише продуктові магазини і перукарні, а також дитячі садки та школи. Приватні зібрання громадян обмежені максимум 10 людьми з двох сімей. Закрили повністю Ресторани работают только еда на вынос. Закрыли всю сферу культуры, то есть закрыты кинотеатры, закрыты театры, закрыты музеи. То есть оставили только то, что самое необходимое. Это магазины, это школы, это садики, это общественный транспорт, но обязательно при условии соблюдения всех санитарных норм, то есть обязательно ношение маски, обязательно дистанция 1,5–2 метра. Число нових інфікованих в Німеччині сьогодні в рази перевищує цифри, що фіксували під час першого піку пандемії коронавірусу в березні і квітні. В країні реєструють до 13 тисяч заражених щодня, тому поліція суворо контролює дотримання протиепідемічних правил. В транспорті дуже часто контролюють наличие маски, входить уже поліція на улицах, в общественных местах контролирует. И штраф довольно-таки ощутимый. 250 евро, как бы не каждый готов платить за отсутствие маски. Значні штрафи за недотримання карантину у Франції. Також в Україні з 21 години до 6 діє комендантська година. Будь-які святкування, масові зібрання та вечірки заборонені. Мешканців закликають обмежити зустрічі в приватних будинках до 6 людей. Гуляти можна лише годину щодня в радіусі 1 кілометр від дому. Головне при кожному виході на вулицю мати при собі спеціальну довідку. Ми можемо пересуватися
лише з дозволом. Така спеціальна атестація, ми її заповнюємо, і ми можемо відвідувати хворих, ходити в лікарню, працювати або відвідувати інвалідів. І також зараз, якщо я працюю, то мені мій роботодавець дав спеціальний теж дозвіл на переміщення. Без нього я не можу переміщатися. Тобто, якщо мене зупинять поліція, то я мушу заплатити 135 євро. І при повторному зупиненні ця сума зростає. Нині у Німеччині та Франції реєструють від 13 до 18 тисяч нових заражень щодня. Попри це, на свята уряди планують послаблення карантинних обмежень. За попередньою інформацією, наступну суботу, 28 листопада, можуть поновити роботу також торгові центри та магазини в Польщі. Натомість Всесвітня організація охорони здоров'я застерігає від зняття обмежень на Різдво. Експерти кажуть, якщо уряди європейських країн не візьмуть коронавірус під контроль до кінця року, то вже на початку наступного їх накриє чергова хвиля недуги. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Коронавірусний армагеддон. В аеропорту Шанхая заявили про інфікування COVID-19 кількох працівників. Литовище негайно закрили, скасували майже 300 рейсів, а весь персонал почали терміново тестувати. Серед пасажирів почалася паніка. Люди боялися, що можуть потрапити на 14-денний карантин просто в аеропорту. Аварія за участі автомобіля поліції сталася сьогодні десь о 9-й на вулиці Святослава Хороброго у Дніпрі. Opel рухався дорогою за патрульною машиною. Поліцейські спробували розвернутися, однак водій легковика зреагувати не встиг. Сталося зіткнення, пошкоджені обидві автівки. У транспортних засобах, окрім водіїв, були ще й пасажири. Обійшлося без травм. На водія Opel склали протокол. Дванадцять хижаків під хатою. Мешканець Новоолександрівки облаштував притулок для птахів на власному подвір'ї. Вже третій рік чоловік рятує пташнят орлів, яструбів, соколів, сов та тетерев'ятників, які потрапили в халепу. Підрощує їх, а потім випускає на волю. Тих, хто не може вижити у природі, залишає собі. Пташиний готель бачила наша Галина Усак. Це орлан. У пташиному готелі він вже понад 2 роки. Його 2 братів змогли прилаштувати, а його ні, бо він надто агресивний. Якщо цього орла випустити на волю, він полетить до людей та полюватиме на домашніх курей та качок, говорить Володимир Завізіон. Тож мусить жити у нього. А от її можна спробувати повернути у природу. Півгода назад з Херсонської області позвонили люди, знайшли птенцов, то есть тоже была вырубка посадок, лесов, получили консультацию, как кормить, но они говорят, мы живем в квартире, содержать не можем, можно вам их в аумах пришлем, ну вот мне прислали их. Так, автобусами у ящиках Володимиру доправляють пташенят з усієї України. Чоловік їх лікує, годує, вчить полювати. Каже, за освітою він електрогазозварник, але з дитинства захоплювався та вивчав хижих птахів. А коли оселився у приватному будинку, зміг облаштувати на подвір'ї пташиний реабілітаційний центр. Так, за 3 роки Володимир врятував понад 100 птахів – орланів, тетерев'ятників, яструбів, соколів, сов та курганників. Майже усіх відпустив на волю. Залишилося 12. Бо, каже чоловік, самотужки у природі вони не виживуть. Це яструб-курганник. Тоже попал ко мне птенцом 2 года назад, их было 4 штуки. Почему она осталась? Потому что она была очень ручная. Любит поговорить, когда ее погладишь такая. Із птахами Володимиру нині допомагає дружина. А от із попередньою через них, зізнається, довелося розлучитися. Незвичайне хобі обходиться недешево. За добу птахи з'їдають 4 кілограми заморожених курчат. Відтак, щоб прогодувати їх, витрачає по 500 гривень щодня. Коли зграє більше, то і витрати зростають, говорить чоловік. Він заробляє із інтернет-продажів, тож, каже, на порятунок улюбленців вистачає. Галина Гусак, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Їдять будинок. Щодня у бразильському місті Сан-Паулу папушки прилітають до однієї з будівель
і об'їдають цеглу. У ній потрібні їм мікроелементи, тому до багатоповерхівки злітаються цілі зграї. Існує ще одна версія. Так птахи точать свої дзьоби. Пернаті поводяться так голосно, що місцеві скаржаться на постійний галас. Попри все, дім став місцевою пам'яткою і чимало жителів не хоче звідси переїжджати. На цьому в мене все. Такими були новини на цей час. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей у ефірі.